Послухати службу Божу, запалити свічку та помолитись. На День Андрія Первозваного за традицією Закарпатці йдуть до храмів. Це християнське свято в пам'ять про апостола, який був першим учнем Христа. Саме тому я отримав ім'я Первозваний. Це є спогад у церковному календарі про святого апостола Андрія Первозваного, як день його смерті, як і інших апостолів, день його смерті, вшановується його пам'ять. Згідно з повір'ям, святий приніс нам християнську віру та передрік виникнення Великого Граду на Київських горах. Він, будучи покликаний на апостола після смерті і воскресіння Ісуса Христа, як апостоли розділили жереб, кому куди йти на проповідь, то Андрієві випала честь йти над Чорним морем, і згідно оповідання, що він переказу народного, що він піднявся по Дніпрі до Києва і там сказав своє пророцтво, що на цих горах Господь Бог поставить багато церков, і це буде славне місто. Однак Андріїв день свято не лише релігійне, але й народне. Люди вважають, що ніч з 12 на 13 грудня наповнена чарами. Саме тому за народними традиціями в день Андрія дівчата ворожили, а молодь влаштовувала гуляння. Більшість закарпатців у ворожіння не вірять, однак нічого поганого в таких ритуалах не бачать, адже сприймають їх як традицію або ж просто жарт. Це стародавня традиція, але я ніколи не ворожила, бо я в це не вірю. Звага, народна традиція, і я думаю, що це не може бути гріхом. Все-таки вірю в деякі гадання, напевно. Але не знаю, наприклад, Андрія зараз цей період саме гадань. Знаю, що чобіток викидають за ворота взагалі. Це цікаво досить. Але на собі не перевіряла, бо дійсно досить давно заміжня. Знаєш, що раніше гадали, яке ім'я, яке хто витягне взагалі, яке буде ім'я судженого. А зараз не знаю навіть, чи то збувається, чи ні. Але зібратися з дівчачої компанії все-таки буде досить цікаво. Навіть просто спробувати. Я не вірю в це, але все одно теж якось весело. Я вірю, що так, що збувалися, бо я таке причула. І дуже багато знайомих теж говорили, що збувалися такі, що вони мріяли про те, і в них все приснилося, чи щось там, голоса якісь чули, так. На свічки, так, на кольця. Ну, колись ворожила. Це було дуже-дуже давно, це було в глибокому дитинстві. Збувалося. І не завжди хороше. А от церква однозначно проти ворожіння. Як кажуть священники, таке хитрування з Творцем із загляданням у майбутнє, як показує історія, нічого доброго не віщує. Тому замість ворожіння пропонують просто звертатись до святих з молитвами. Питання ворожіння на свято Андрія Первозваного – це вже, можна сказати, ми можемо це сказати, що це фольклор, що це є така народна традиція. А в нашому церковному вченні, що це є гріх, і тому що з дияволом не можна жартувати, він не сприймає жартів, а він сприймає все всерйоз. І ті наші жартви, ті наші забавки потім обертаються проти нас. Та якими б не були традиції святкування цього дня, одна залишається незмінною – вітати усіх Андріїв з іменинами. Щастя, здоров'я – саме головне. І щоб вони були щасливі, бо якщо вони щасливі, то все буде вдаватися.